Ізраїль спрямовує зусилля на прискорене впровадження лазерної системи протиповітряної оборони Iron Beam у відповідь на наступ терористичного угруповання Хамас. З інформацією видання Defense Industry, вже завершуються експлуатаційні випробування лазера з потужністю 100 кВт, і система готується до ведення на бойове чергування в армії оборони Ізраїлю. Лазерна система Iron Beam, створена і виготовлена компанією Рафаєл. Призначена для виявлення та ураження різноманітних загроз. Ця технологія може влучати в реактивні артилерійські снаряди, мінометні міни та безпілотники на відстані до кількох кілометрів. Особливу перевагу надає високопотужна лазерна зброя щодо економії. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Це буде Україна.